16-річний Назар Свашко з Полонного зварює паркову лавочку з елементами кованого декору. Хлопець каже, планує працювати зварником. Чому я її обрав? Вона мені сподобалася. Що ми зараз робимо? Ми зараз робимо вертикальні шви, горизонтальні, стикові. Ну як виходить, все нормально покаже. Ми з дому робили на днях розочки, лавочки зараз доваримо. За словами майстра виробничого навчання Хмельницького професійного ліцею Олександра Пижова, у майстер-класі при виготовленні паркової лавки учні напрацьовують електрозварне стикове з'єднання. Ці роботи відносяться до зварних робіт середньої складності. Майстер додає, такі шви є найбільш розповсюдженими. Майстерня обладнана найновішим оборудованням, яке придбали училище. Тут є всі види зварювання від ручного дугового до плазменного. Маємо тут 12 робочих місць, так як в нас зараз государственний заказ група 24-25 чоловік, на дві підгрупи, в дві зміни учаться хлопці, на кожного учня є по робочому місці. Кожне робоче місце обладнане витяжкою, говорить Олександр Пижов. Розроблено так, як для ручного дугового, так як для аргона. Столи в нас робочі, витяжка. І тут по стандарту техніки безпеки робоче місце, тобто метраж. Усі 6 груп зварників фінансуються за рахунок держави, говорить заступник директора Хмельницького професійного ліцею Наталія Шевчук. Також за цією спеціальністю ліцей готує людей, яких на навчання направляє центр зайнятості. Ведеться курсова підготовка незайнятого населення за професією електрогазозварник. На сьогоднішній день випустилась група електрогазозварників в кількості 8 чоловік. І далі ми по мірі наповненості групи також будемо продовжувати співпрацювати з центром зайнятості по підготовці. Готовці кваліфікованих робітників за напрямком електрогазозварник. За словами директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергія Черешні, цього року на зварника, крім Хмельницького професійного ліцею, центр направив для навчання за такою спеціальністю у Старокостянтинівський аграрний ліцей. Середня зарплата зварника – 8700 гривень, додає Сергій Черешня. З початку року в Хмельницькій обласній службі зайнятості було зареєстровано близько 350 вакансій по напрямку зварників – газу, електро, автомати, полуавтомати. Автомати, ручні, в общем, всього 350. На обліку десь перебувало близько 170 чоловік. Вдалося комплектувати порядка 50% тих наявних вакансій, які є. Якщо брати на сьогоднішній день, на листопад місяць, то ми маємо порядка 55 відкритих вакансій і близько 70 осіб, які шукають роботу. Максимальна зарплата зареєстрована у базі даних обласного центру зайнятості за вакансію газоелектрозварника – 20 000 гривень, говорить Сергій Черешня. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.